Всьому в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. У середмісті столиці напередодні ввечері вибухнула граната. Поліція встановила особи двох загиблих. Це охоронець офісної будівлі на вулиці Пушкінській, де розірвався боєприпас, і, за попередньою інформацією, ветеран АТО, десантник. Також постраждала дівчина-перехожа. Вона зазнала легких тілесних ушкоджень. Правоохоронці опрацьовують відео з камер спостереження на місці події. Знайдено рештки гранати, повідомили у Нацполіції. Там наразі розглядають дві версії події – умисне вбивство і необережне поводження зі зброєю. Троє українських військових поранені минулої доби на Донбасі. Загалом бойовики 13 разів порушили режим тиші, накривали вогнем позиції армійців із заборонених Мінськом великокаліберних мінометів, гранатометів, стрілецької зброї та протитанкових керованих ракет. Під атаками російських найманців опинилися захисники Павлополя, Новотроїцького, Водяного. Неспокійно було також поблизу Золотого, Зайцевого та Новолуганського. В аеропорту Бориспіль затримали колишнього заступника міністра економіки. Його підозрюють у державній зраді через заподіяння шкоди обороноздатності України. За даними СБУ, посадовець разом з іншими чиновниками уклав з іноземною компанією збитковий контракт для виробництва артилерійських снарядів на понад 16 мільйонів доларів. Однак боєприпаси іноземців в Україну не постачили, а авансовий платіж перевели на офшорні рахунки. Служба безпеки не називає прізвище чиновника. Утім, відомо, що посаду заступника міністра економіки, який координував діяльність із реалізації держзамовлення, обіймав Юрій Бровченко. На Дніпропетровщині дощами та ґрунтовими водами розмило міст. Люди ремствують, кажуть, так переправа довго не простоїть. Як зарадити руйнуванню та чи є кошти на ремонт, дізнавалася Олена Мандалюк. Проваля утворилася на мосту через Дніпро, що сполучає лівий та правий берег міста Кам'янське. Прірву 2 метри на метр сфотографували місцеві мешканці і все виклали в інтернет. Жахливий стан переправи зібрав безліч негативних відгуків, ще й гірша картина під мостом, частина балок майже вщент зруйнована. Тут взагалі повимивали, я не знаю, як це, ліньовки не працюють, чи як це виходить. Тут, ну, ужас, я не знаю, в якому стані мост, там під низом, ну, піска не було. Місцеві кажуть, дощі розмивають міст уже 2 роки поспіль. Дощова каналізація на шляхопроводі взагалі не працює. З опадами проваля стають дедалі більшими, а опори руйнуються. А тут постійно потихоньку. Там от провалилось, і воно все стікає вниз. І це саме. Це кожен раз, коли дощ проходить і починає підмивати потихоньку, потихоньку і підмиває. Після розголосу споруду укріпили піском. Проваля засипали і зробили прохід для пішоходів. Повністю склони моста, от вони йдуть із піска. Тобто засипана гліна, ну, піщано-глиняна смесью, утрамбована. Тобто все по технології виконано. І зараз тротуарна частина встановлюється бетоном. Чи надовго вистачить такого ремонту, невідомо. Капітально лагодити міст посадовці поки що не планують. Олена Мандалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Батьки та учні однієї зі шкіл на Черкащині з острахом чекають на холоди. Дах у їхній школі тече, мов решето. Грошей на ремонт чиновники знайти не можуть. Чому? Про це у нашому матеріалі. Чигиринська школа номер 2 вже 4-й рік поспіль. Класи на 3-му поверсі підтоплює дощова вода. Плями та плісняву на стелі не сховати навіть під косметичним ремонтом. Перевіряємо книжку і те, що написано. Син почав виконувати батьків заповіт. Взимку та навесні у школі справжня повінь, розповідають учні минулого року. Через загрозу короткого замикання адміністрація закладу навіть знеструмила весь 3-й поверх. Почали текти потолок, пліснява на вікнах була. Нас навіть декілька разів переводили в 2-й класи, так як тут був неприємний запах і тепло, ну, капало. Пошкодився дуже потолок. Директор каже, дах тече, бо в приміщенні школи немає горішнього поверху. Взимку тепло від будівлі розтоплює нижній шар снігу і вода затікає між плитами. Капітального ремонту покрівлі не проводили майже 30 років. Волога зруйнувала стіни, тріщини вкрили майже всю стелю на 3-му поверсі. Ось якщо звідси дивіться, видно, де ми замазували. Бачите, це всі тріщини між плитами, де біленьким. Оце ми все влітку замазали, зафарбували. А
так воно протікає. Ось такий вигляд має покрівля зовні. Час від часу районна влада виділяла гроші на поточний ремонт покрівлі. Але цього недостатньо, запевняють у батьківському комітеті. Дах потребує не те, що капітального ремонту, а вже повної реконструкції. Всі кошти, які затрачалися на ці ремонти, фактично давали тільки можливість пройти один сезон. І далі опять все починалося. Батьки хочуть, щоб діти навчалися в нормальних класах і виконують косметичні ремонти. Батьків вже, деяких батьків немає коштів, щоб кожного року робити косметичні ремонти безпосередньо в своїх класах. Районні чиновники знайшли гроші лише на проектну документацію нового даху шатрового типу. Його вартість майже 8 мільйонів гривень. Втілити проект у життя так і не змогли. Цього року Чигирин і 7 навколишніх сіл створили ОТГ і школу передали на баланс громади. У місцевому бюджеті таких коштів немає. Ми об'єдналися тільки недавно. У нас зараз немає. Ми зараз гасимо нагальні проблеми. Нема на ремонт коштів зараз. Район надав на ремонт покрівлі майже 2 мільйони гривень. За них об'єднана громада планує звести нову покрівлю над лівим крилом школи. А от на решту робіт ОТГ проситиме кошти в держави. Відповідні листи вже направили до Кабміну і Офісу президента. Галина Кошко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал Інтер, Черкаська область. Парламент Британії попередньо погодився на угоду про Брекзит. Палата громади у другому читанні підтримала новий законопроект. Він базується на документі, погодженому з Брюсселем минулого тижня. Водночас голова Євросоюзу Дональд Туск каже, рекомендуватиме відкласти Брекзит, адже Лондону потрібен час, щоб ухвалити законодавство для упорядкованого розлучення. Світлана Чернецька з подробицями. Зліва – прихильники Брекзиту, справа – противники. Поодинокі протестувальники зустрічають депутатів на під'їзді до парламенту. Усередині цієї історичної будівлі кипить робота. Законотворці дочитують документ на 110 сторінок. Це перелік необхідних змін для введення Брекзиту в британське законодавство. Одна з багатьох причин нашого занепокоєння щодо цього законопроекту – це обмаль часу. Прем'єр нам обіцяє, що ситуація покращиться, коли ми вийдемо з ЄС. Але в документі не згадано багато питань, зокрема щодо робочих прав. І загроза цього законопроекту не лише в тому, що ми бачимо на папері, але й у тому, про що там не сказано. Уряд депутатів квапить. На обговорення, внесення поправок та голосування відвели лише 3 дні. Адже досі сподіваються вивести країну з ЄС в останній день жовтня. Найкращий шлях уникнути шкоди від жорсткого Брекзиту – проголосувати за даний законопроект. Це сприятиме припливу інвестицій у нашу країну та продемонструє впевненість в її економіці. Голосування за цей документ дасть нам можливість рухатися вперед. Якщо все пройде за планом уряду і закон таки затвердять, Брекзиту бути. Але депутати вже готують поправки, якими цілком можуть затягнути процес надовше. Серед пропозицій законотворців і новий референдум щодо виходу з ЄС. У Брюсселі таким розвитком подій не здивовані і чекають, чим же все закінчиться. Ми готові до будь-якого сценарію, але я вже не раз говорив, Брекзит без угоди – це не наше рішення. По правді, мені боляче від того, що я стільки часу присвятив Брекзиту. Тоді, як міг працювати над тим, щоб зробити цей союз кращим для його громадян. Яке марнування часу та власних сил. Ані час, ані сили британські депутати не марнують. І вже взялися до гарячих дебатів. Без більшості прем'єрові буде геть непросто отримати схвалення парламенту. І цілком ймовірно, що Лондону доведеться відкласти вихід із ЄС щонайменше до кінця року. У такому випадку країну чекають чергові дочасні вибори і ще більше політичної нестабільності. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, Британське бюро телеканалу «Інтер». У Данії врятували старовинний маяк. 120-річну вежу встановили на рейки і притягли вглиб суходолу. 25-метрова ліхтарня стояла на узбережжі і могла впасти в воду через ерозію ґрунту. Ця споруда дуже популярна серед туристів. Щороку подивитися на неї приїздять 250 000 відвідувачів. Поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.